Шановний голова Одеської міської ради Геннадій Леонідович Труханов, шановні депутати Одеської міської ради та шановні одесити, вітання вам сонячного Марокко! Мене звати Єлизавета Домбровська, я журналіст, фахівець комунікації та докторант університету Мохаммеда V в Рабаті. Для мене це велика честь бути номінованою на посаду амбасадора Одеси в Королівстві Марокко. Я пишаюся тим, що саме Одеса – перше українське місто, яке почало відкривати та налагоджувати дружні контакти з далекою Африкою, а саме з Королівством Марокко. Культурна столиця Марокко, Маракеш та перлина Чорного моря Одеса мають багато спільних рис. Так Маракеш, як і Одеса, відомий на весь світ своєю туристичною привабливістю, багатою культурою, історією, смачними стравами та сонячною погодою. Маракеш, як і Одеса, приваблює своїх туристів культурними подіями світового масштабу. Наприклад, в Маракеші проходить найпрестижніший кінофестиваль у світі. Також відбувається багато музичних заходів та навіть фестиваль сміху. Я вірю, що міста-побратими Одеса та Маракеш зможуть реалізувати чимало спільних проєктів, спрямованих на культурний обмін та взаємодію між жителями Одеси та Маракешу. Також на правах амбасадора міста Одеси я буду сприяти співпраці між містами-побратимами торгово-економічній, культурній, туристичній, освітній та наукових сферах. Особливо в сфері обміну між студентами, організації наукових конференцій та співпраці між науковцями Одеського національного університету імені Мечникова та Маракешського університету імені Каді Іяд. І, звичайно, як журналіст, я буду просувати Одесу в марокканських засобах масової інформації та налагоджувати дружні контакти між марокканськими та одеськими підприємцями. Для мене це велика честь претендувати на посаду амбасадора Одеси в Королівстві Марокко. І я впевнена, що співробітництво та дружнє партнерство з Маракешем відкриють нові горизонти для одеситів та позитивно вплинуть на імідж Одеси в Королівстві Марокко. Одесо, до зустрічі в Марокко!